У травні 2012 року Віталій Кадничанський їздив до Харкова з села Безруки полювати на іноземців. Прокуратура довела, що чоловік через расову ненависть здійснив кілька нападів на вихідців із Азії та Африки. В нього 4 епізоди замахів на вбивство, один закінчений епізод по вбивству. Все, тобто, у всіх випадках, 4 випадках замаху на вбивство було по 2 потерпілих. У прокуратурі наголошують, підсудний нападав у безлюдних місцях, бив ножем у життєво важливі місця та лишав стікати кров'ю. Від рук Кадничанського загинула одна людина – харків'янин В'ячеслав Сичов. У чоловіка на тілі виявили десятки ножових поранень. Дзержинський суд Харкова підтримав прокуратуру і Кадничанському дали найвищу міру, передбачену законом України. По совокупності преступлений окончательно определить наказання путем поглощения менее строгого наказания более строгим в виде пожизненного лишения свободы. Срок отбывания наказания исчисляется с 20 мая 2012, то есть со дня фактического задержания. Цікаво, що це вже другий вирок у справі Кадничанського. Спочатку чоловіка засудили до 10 років. Молодика виправдали за найтяжчим інкримінованим йому злочином – убивством. Мовляв, у цьому змусили зізнатися під тортурами. Крапку у так званому тиску на підсудного поставила прокуратура. Його було виправдано, оскільки нібито до нього застосовувалися міри фізичного впливу на досудовому слідстві. Але на даний час такі підстави не знайшли свого підтвердження, була проведена прокуратурою відповідна перевірка, та після чого було закрито справу за відсутністю складу злочинів у діях працівників міліції. Мати чоловіка і після 5,5 років у судах не вірить у вину сина. Держись, синок, я не вірю ні одному слову. Ви підіть до судді і спросіть, откуда вона взяла пожизненно. Дітьо шло з роботи. Не вважає себе винним і сам Кадничанський, тож вирок суду буде оскаржувати. Його адвокат наголошує, що расизм як мотив притягнути у справі не обґрунтовано. Апеляція буде подана в обов'язковому порядку. Поскольку Кадничанский в ходе досудебного следствия признавал себя виновным, в ходе судебного разбирательства он отказался от того, что он совершал данные преступления, категорически утверждал, что к нему применялись меры незаконного воздействия со стороны органов следствия. В связи с этим он вынужден был взять на себя и оговорил себя в данных преступлениях. 5 лютого Кадничанського, керуючись експертизами та показами свідків, визнали винним за всіма статтями. А це і вбивство, і замахи на вбивство, і незаконне зберігання боєприпасів. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.